один цінь происходит. Тому тут я короткий, я читаю виступ, а тут по традиції винага тема, Пасюков. І, до речі, я тут перед тим давку робив, що Пасюков меморіал, то обласна організація облдержадміністрація лишила їх фінансування. Меморіал. Їм він не потрібен. Їм не потрібне фінансування, якесь маленьке фінансування. Їх приміщення вони тепер не мають нічого. Так у шкільній школі. Така в наша влада. Ну, я розумію, Янішевська, там, вона в цьому далеко. У цій історії. Ну, навіщо давати? У них бізнес, у них свої. Тому дають поїздати, роздайці, меморіал. Благодаря його поїздам, книгам,